Слава нації, пані та панове. Я думаю, що у вас нормальний настрій сьогодні, незважаючи ні на що. Ми всупереч усьому і всупереч всім крокуємо до своєї перемоги, хоч ціною дуже великих жертв. Але, власне, через те, що не вміємо дбати про те, що є сутністю людини. А сутністю людини є зовсім не інтелект. Сутністю людини є душа її. Тому мало хто з нас може чітко вказати, де ж вона розташована. Але як тяжко лікувати душевно хворих людей, правда? Так от, душею опікується у світі, якщо так можна дуже точно визначити, церква. І саме з церквою ми маємо дуже поважні проблеми в Україні. І я думаю, що церква має дуже поважні проблеми в світі, тому що не виконує основного свого призначення, не дбає, власне, про душу людини, а дбає передусім про політичне служіння і політичні інтереси. От, власне, в такому контексті сьогодні ми з вами і поговоримо. Чому я вирішила знову порушити цю тему, яка неодноразово вже була на нашому YouTube-каналі і мала від вас чималий відгук? Це означає, що вас це також особливо турбує, навіть і атеїстів. Що я конкретно маю на увазі? Я маю на увазі ось таку інформацію, яку скинули мені мої добрі друзі, що з 28 червня по 1 липня 2024 року у Мюнстері, не знаю, чи я правильно назвала це німецьке місто, не знаю, як умляут правильно вимовити німецькою, вибачте, відбудеться міжнародна конференція, яка називається «Православне християнство та політика ідентичності». Назва дуже правильна, тому що християнство – це насправді ідентичність. Християнство – це не щось огульне. Християнство – це не те, що заперечує етнічність. Християнство відповідає найважливішому, одному з найважливіших свят, а саме ми в народі його називаємо «зеленими святами», коли Дух зійшов на апостолів, і що з тими апостолами сталося? Вони заговорили різними мовами. Бо до цього часу вони говорили своєю мовою. Натомість, коли їм треба йти проповідувати в якісь країни, то вони не просто мають знати мову цієї країни, вони ще й імена свої змінюють. Згадайте, як Савл став Павлом. І так ми можемо провести паралелі з будь-яким іншим апостолом. Тобто, християнство – це насправді дорога у різні церкви, дорога у різну етнічність. У цьому полягає його чи не найбільша привабливість. Не треба нам розповідати про вселенськість, якщо ця вселенськість не зберігає тожсамості тої чи тої нації. Чому я залишаюся вірною греко-католицької церкви? Власне, тому, що вона зберегла українську етнічність. Зберегла тоді, коли, здавалося, поляки разом із австріяками, а потім ще й угорцями, остаточно її доконували. Але саме ця церква на Західній Україні зберегла українське національне обличчя. Тому вона для мене така дорога. Так от, виявляється, що ця конференція, яка має непогану назву, прочитаю ще раз цю назву, «Православне християнство і політика ідентичність», має на меті воювати із цією ідентичністю. Бо, мовляв, православ'я, яке зараз запанувало, за основне своє завдання має ось цю властиву вселенськість, а не етнонаціональність. Тобто, як казав геніальний наш Іван Огієнко, православний, що народження національних церков відбулося разом зі шестям Духа Святого на апостолів. І нас цікавить церква у вишиванці, а не просто церква. Не просто ще одна політична інституція, а ця політична інституція, яка буде працювати на свій народ, яка буде працювати на свою державу, а не говоритиме про якісь ефемерні вселенські речі. Нема глобального щастя, якщо воно не конкретизовано. Не можна любити усіх людей, якщо ти ненавидиш свого сусіда. Перестаньмо брехати. Бо суть християнства полягає в правді. В правді і в любові. В любові до чого? До добра. А те, що нам пропонують на цій конференції, це є зло. І я вам зараз це зло покажу. І як ми маємо на це зло з вами реагувати. Отже, учасники цієї конференції – Волоська академія теологічних досліджень, септо греки. Ми їх звично називали своєю мовою влохи.
чи волохи, або звук вимовлений оро-оло група, або варіант редукований. Центр православних християнських досліджень Фордхемського університету. Американці. Православна богословська академія Святого Ігнатія – шведи. Інститут вивчення культури і християнства – серби. Центр філософії та теології в Требені – боснійці. Біблійний богословський інститут Святого Андрія, як ви думаєте, хто? Ну, звісно, що вони. Московити. Вони всюди, як таргани. Європейський форум православних шкіл теології – бельгійці. Що вони будуть обговорювати? Вони будуть обговорювати основну загрозу для православ'я. Виявляється, на думку ось тих інституцій, основною загрозою для православ'я є, цитую, етноцентричні наративи. Ну, навчилися тепер того латинського слова наративи. Тобто основна націяцентрична ідея, про що ми з вами постійно говоримо, бо задля того ми живемо. Щоб бути, казав Маркен Шишкевич, треба відрізнятися. Ви хочете чимось відрізнятися від московита? То відрізняйтеся. Не говоріть московською мовою. Ви хочете чимось відрізнятися від англійця? Ну то не говоріть англійською мовою в себе вдома. Поїдете до них в гості, будете говорити англійською мовою. Ви чимось хочете відрізнятися від німця? Ну то не говоріть його мовою, вчіть його мову, але говоріть своєю мовою. Отже, щоб бути, треба відрізнятися. Натомість ця конференція закликає нас не відрізнятися, а закликає нас зливатися. Так? І констатують таке, будуть обговорювати релігійний націоналізм, чуєте? Боже, яке фантастичне формулювання, мені це дуже сподобалося. Реально, якщо б Українська греко-католицька церква не сповідувала релігійного націоналізму, я би не сповідувала цінності цієї церкви. Отже, будуть обговорювати релігійний націоналізм як найважливішу проблему православ'я. Це не як проблему православ'я, це як основу православ'я, це як визволення православ'я, це як перспективу православ'я. Бо якщо православ'я не буде базуватися на етнонаціональній політиці і на етнонаціональному підході у тлумаченні всіх явищ світу, то на що нам здалося? Для чого нам той спільний казан з кимось? Де ти не маєш свого дому, де ти живеш в гуртожитку? Далі, православ'я та зміни, що відбулися в православному християнстві, що призвело до радикального знак оклику «Боже, яка трагедія», до радикального переходу, до етноцентричних наративів, де церква розглядається як фундаментальна характеристика нації. Так-так, саме так, церква – це фундаментальна характеристика нації. Тобто мова, тобто історія – тобто традиція, тобто культура і, звісно, що церква. А ось ці люди, які зібралися на цю тему поговорити і виробити якусь свою концепцію, вирішили підважити ці аксіоматичні речі. Зверніть увагу, шановне панство, що ми з вами вступили у той вік, коли абсолютно підважують аксіоматичні речі. Нам з вами, напевно, здавалося, що не треба вже колись, хоч би зараз, доводити потребу державної мови в Україні українською. Українською. Виявляється, треба. Тому що тепер з допомогою англійської мови українську збивають. Нам здавалося, що не треба доводити потреби, коли земля сільськогосподарського призначення перебуває у власності держави. Тому що це наше національне надбання. Як каже 11 стаття Конституції України. Наплювали всі на 11 статтю Конституції України і спільно слуги народу разом з Європейською солідарністю, тобто медаль на два боки, дорівнюють один одному, голосують за продаж землі сільськогосподарського призначення. Ми завжди наполягаємо на тому, що в уряді мають бути представники, передусім якої нації – титульної, бо інакше цей уряд не буде працювати на цю націю. Відповідно, скільки у нас українців в уряді, скільки у нас українців у Верховній Раді, скільки нас українців при владі. Я чітко вам скажу, де наші українці зараз в основному є в окопах. І в сирій землі лежать також. І значною мірою українчики до цього також долучилися. Бо якщо б голосували належним чином, то ситуацію мали б іншу. Але я повертаюся до етнонаціональної основи кожної церкви і ось до того, що кажуть нам
представники на цій конференції. Що виявляється, це призвело до радикального переходу до етноцентричних наративів, де церква розглядається як фундаментальна характеристика нації. Так розглядається і саме так буде розглядатися, бо в іншому випадку вона не виправдує жодного свого існування. Коментар від Української православної церкви, а саме українська ідентичність, вбачається загрозою та найважливішою проблемою для так званого вселенського православ'я. Чуєте, не існує вселенської любові, якщо немає любові конкретної. Не існує людства, якщо всередині того людства немає твоєї нації і твого народу. І цю проблему спокійно так собі в Європі хочуть обговорити зараз богослови чи богослови, не знаю, як там наголос поставити, з Москви, з Сербії, з Нью-Йорка, з Брюсселя, і організовується грецька православна церква. Це, власне, в той час, коли Україна провадить свою понад десятилітню або тисячолітню війну із Московією. Ось тепер без України будуть обговорювати проблеми нейтралізації національного чинника в православній вселенській церкві. Я коли чую слово «вселенський», то я відразу згадую політичний термін «космополітичний», «інтернаціональний», «глобальний». Усе це – інструменти знищення нас як нації і нас як етносу. Нагадаю вам, що ця грецька православна церква, є грецька православна церква і римська церква, це виникло як наслідок розпаду 1054 року, коли церква до цього часу була єдина. Для нас це дата ще смерти Ярослава Мудрого. Так виникла Римо-католицька церква із центром у Римі, і так виникла православна церква. Вони вважають, що вони правильно славлять, це дуже смішно, звичайно, так вважати. Православна виникла у Константинополі. Що сталося з Константинополем в пізню добу середньовіччя, ми з вами прекрасно знаємо. Константинополь завоювали турки, і тоді двоголовий орел перелетів до Москви, і Москва стала рупором так званого Третього Риму і почала накидувати світові свою версію церковного життя, де, звісно, нікому не зоставалося місця, крім московської експансії. На відміну від ось тих товаришів, які там позбиралися чи збираються збиратися у Німеччині, московити завжди обстоювали свій національний інтерес. Обстоювали з допомогою їхнього способу розуміння світу – агресивно, шовіністично, по-імперському. Ми, на жаль, не обстоювали належним чином свого релігійного інтересу, і тому наша церква 1686 року тупо впала у залежність від Москви, так званого Московського патріархату. Так от, замість того, щоб максимально свої зусилля зараз зосереджувати на тому, щоб наша церква реально мала свій патріархат з центром у Києві, що у нас відбувається? У нас Порошенко такий собі купує Томос і таким способом від'єднує православні церкви, українські православні церкви, розкидані по діаспорі, від матерної православної української церкви. І ці церкви, які не є розташовані на теренах України, підлягають, звісно, що не українській церкві, яку тепер називають чомусь ПЦУ, Православна церква України. І тепер зрозуміло, чому вони ПЦУ, а не УПЦ, а не Українська православна церква. Бо якщо вони називаються ПЦУ, це означає, що це православна церква в Україні. А куди тоді мають подітися усі православні, які живуть за межами України, які з різних мотивів там опинилися, але є етнічними українцями і потребують, аби службу Божу їм правили якою мовою? Українською. І потребують, аби обряд цієї церкви був який? Український. То куди мають дітися ці церкви? Виявляється, ці церкви українські, а тепер невідомо вже які, мають служити Константинополю. У такий спосіб здійснюється політика денаціоналізації церкви. І це ще хтось мені буде розповідати про те, що церква і політика – це несумісні речі. Це хтось буде покликатися на Конституцію, яка розповідає нам, тобто бреше, що церква відділена від держави. Неможливо відділити душу від тіла. Можливо, тоді, коли нас понесуть на цвинтар. Тоді тіло зогниє у сирій землі. А що буде з душею, цього не знає ніхто.
Тому це одна із найстрашніших політик сьогодні, зокрема на закордонні, проти Української православної церкви. Тої церкви, увага, яка підлягала патріархатові Київському на чолі із Філаретом. Філарета в брутальний спосіб Порошенко викинув із релігійної спільноти. Ця церква Київського патріархату, Українська православна церква Київського патріархату, вилучена навіть вже із юридичного реєстру. Тобто славному чоловікові Філаретові залишили Володимирський собор, щоб він там доправлював службу Божу. Я нічого не маю проти очільника православної церкви в Україні, хоч треба би було сказати Української православної церкви Епіфанія, бо на тлі дуже м'якотілого Шевчука він реально має вигляд найпотужнішої фігури у сакральному світі. Але все-таки, як бачимо, Томос не спрацював на розвиток ідеї українського патріархату. А ідея незалежного українського патріархату існує в нашому просторі щонайменше від початку XVII століття. І якщо би Петро Могила підступним способом не усунув би в жахливий і дикий спосіб, про це можете дивитися в моїй студії «Величі особистості і гени українців», не усунув би Мелетія Смотрицького, то, можливо, Мелетій Смотрицький був би тим першим патріархом, який об'єднав дві гілки церков – унійну гілку і гілку православну. Бо унія 1596 року, на мою думку, була абсолютно правильним, бездоганним політичним кроком у той час, коли православ'я було у глибочезній кризі в зв'язку з тим, що греки, тобто в зв'язку з тим, що Константинополь впав. Отже, ось така прелюдія, насправді, до також релігійної теми, але дуже конкретної. Дуже важливо знати, про що йтиметься на цій конференції. Дуже важливо, яка буде резолюція цієї конференції. Але разом з тим я знаю, що восени Європейська православна богословська академія в Німеччині буде проводити свою конференцію, що надзвичайно важливо, яка спрямована, власне, на те, що церква є твердиною нашої етнічності, що основний посил церкви – це апелювання до свого народу і виховання свого народу, і виховання його, власне, у національному дусі і в державницьких традиціях. І це робить православна церква, і робила це, і це робила до певного часу дуже наступально і дуже правильно Українська греко-католицька церква. Особливо вона це робила, коли була у підпіллі, коли вийшла з підпілля і коли отримала очільника теперішнього, то, на мою думку, у найвищій проводі цієї церкви дуже ослаб, власне, цей національний виховний дух. І це дуже погано. Я не маю на увазі конкретних священників, я маю на увазі провід цієї церкви, я маю повне право стверджувати це, як людина, у хаті якої висвячувалися єпископи. Отже, ситуація, як бачите, заповідає нам велику битву. Битву за те, носієм чого є церква. Чи церква дбає лише про душу конкретної людини, чи церква дбає, увага, про душу цілого народу. Тому не випадково одна із найяскравіших постатей релігійного світу Іван Огієнко казав, що мова – це душа народу. І ось в цьому контексті нашого з вами церковного життя, забула сказати, що ця Європейська православна богословська академія в Німеччині буде проводити свою наукову конференцію у вересні, і я сподіваюся, дасть гідну відповідь тим, які збираються ото в червні воювати із етнонаціоналізмом і у церквах. Це звоювати неможливо. Це неможливо, тому що воно відповідає людській природі. Я матиму за велику честь виступити доповідачем під час конференції, яку організовує Європейська православна богословська академія, де я прочитала курс лекцій «Мова і релігія», і думаю, що з наступного року прочитаю їм ще один цикл лекцій, який буде свідчити про те, наскільки церква невіддільна від національної ідеї. От в тому контексті, шановне панство, дуже важливо проаналізувати те, що сьогодні відбувається в Україні із московським патріархатом. Бо, як ми бачимо, ось московський чинник буде присутній на цій конференції, і його завдання полягає нейтралізувати український національний дух в православній церкві.
Щодо греко-католиків я поки що стримаюся. Ну, хіба можу наголосити, що після того, коли проти мене вивели якусь юрбу під Львівську політехніку, так, і студентка католицького університету, така собі Анна Марія Сенчишин, вимагала звільнення Ірини Фаріон, то буквально за кілька днів до цього університету католицького приїхав Шевчук і дуже дякував студентам за те, що вони такі свідомі і прекрасні. Це не випадково Шевчука відразу спровадили до Українського католицького університету, але ж не вдалося їм це і не вдасться ніколи, а ми з вами будемо голосити цю правду. Подобається це комусь чи не подобається? Тому що тільки правда нас визволяє. Отже, що відбувається в нас? У нас відбувається дивна річ. Арештовують такого собі хлопа, який є ким? Ким він тут є? Він є митрополитом Тульчинським і Братславським, Московський патріархат. Воно називається так: Українська Православна Церква Московського Патріархату. Знаєте що, панство? Я згадую 2006 рік, Олег Тягнибок, депутат Львівської обласної ради. І він ставить на порядок денний у Львівській обласній раді заяву про те, щоб змінити назву Української Православної Церкви Московського Патріархату на назву Московська Православна Церква Московського Патріархату, який піднявся тоді крик у Львівській обласній раді. Всі назвали тоді Тягнибока провокатором. А що хотів Тягнибок? Тягнибок хотів назвати речі своїми іменами, бо якщо ви щось неправильно називаєте, ви неправильно робите. Ми робимо неправильно досі. Ми досі не можемо заборонити основну зброю московитів в тилу України. А основна зброя московитів в тилу – це Московський патріархат, який чомусь називається Українською церквою. Так от, цього чоловіка, митрополит він це називає, митрополит Тульчинський і Братславський, тобто це наша свята Вінниччина, його арештували. Його арештували через те, що він поширював в інтернеті статті, послухайте статті, з відкритим шлеймом без забрала замітки на полях останніх событій в православному мірі. Далі твір, гімн, молитва за Росію. І ціла купа листівок, які були спрямовані на захист Московії. Його засуджено, цього нещасного, до 5 років тюрми з конфіскацією майна за заперечення збройної агресії Російської Федерації проти України і розповсюдження матеріалів із закликами до зміни меж території України. Вирок не набув чинності, бо він подав апеляцію. Він не просто подав на апеляцію, він ще написав заяву, що він хоче бути обміняний як військовополонений. Його послухали. Потім він передумав і сказав, що він не хоче вже бути обміняний як військовополонений, тому що він не військовополонений. Тобто крутить ними як завгодно. І ось тут, шановне панство, гострота сюжету особлива. Тут вже у цю битву втручається ще один церковний стовп. Цей церковний стовп називається Папа Римський. Виявляється, що зусиллями цього Папи Римського, цього, як він там називається, ще один згадати його не можу, цього митрополита Тульчинського і Братславського, Папа Римський сприяє звільненню митрополита на прохання кого, ви думаєте? Патріарха Кирила. І з-під домашнього арешту цього чувачка звільняють. Просто елементарно звільняють. Найближчим часом цей чоловік піде на обмін і прибуде до Москви. Ось відбулася фантастична спілка очільника католицької церкви, так званого Папи Римського, про якого ми з вами робили низку розгромних відео, і московського очільника Кирила. Бо, як з'ясувалося, саме цей Кирило висвячував оцього Тульчинського на всі ці їхні посади, яких я запам'ятати не можу. Висновок. Перш ніж йти до якоїсь церкви, люди добрі, подумайте, кому ви носите ваші копійки. І не треба розповідати нам, що Бог один. Це все одно, що говорити, що повітря одне. Але чомусь кожен з вас живе у своєму окремому помешканні, і кожен має свій город. Пам'ятайте, що тільки та церква, яка працює на свій народ, та церква, яка має національне підложжя і національну основу, реально може дбати про душу цього народу. І ще одне. Очільники церков змінюються набагато швидше, ніж паства, яка ходить до тих церков. Але разом з тим паства має розум мати в голові, аби давати належну оцінку
тим очільниках церков і не бути тупими вівцями і йти просто за ними, а усвідомлювати, яка саме церковна інституція і яка гілка церкви, чи греко-католицька, чи католицька, чи православна, буде належним чином дбати про, увага, національну душу. І, як завжди, на завершення нашої з вами розмови, наш проєкт, книга для воїна Збройних сил України з бібліотеки Ірини Фаріон. Минулого разу, я так зрозуміла, вам не дуже припали до душі ці книги, які я пропонувала. Ні, то ні. То я пропоную вам сьогодні щось особливе і виняткове, бо маю вдома знову ж таки аж два примірники. Я дякую людям, які мені це дарують, але коли в мене є два примірники, то я мушу поділитися з вами. Отже, це літопис Саміла Величка. Літопис, який відображає стан козацтва в часи національно-визвольних змагань. Літопис створений у 18 столітті. Унікальна пам'ятка нашої культури. Я розумію, що сьогодні існують перевидання літописів з дуже серйозною, так би мовити, базою покликань, але це видання року, зараз скажу вам котрого, це видання видавництва Дніпро року 1991, коли нам почасти дозволили заходити в нашу історичну пам'ять і історичну свідомість. Отже, моя стартова ціна – 1000 гривень. Ви пишете на електронну пошту, пропонуєте свою, моя електронна пошта під цим відео. Змагаєтеся за свої ставки, за свої лоти, так би мовити. І тоді я вам, як переможцеві, надсилаю на пошту ваш дар, а саме ваша допомога нашим Збройним силам. Зокрема, бригаді «Рубіж», «Сила свободи» і «Свобода» на два автомобілі, бо два автомобілі розтрощені. На щастя, хлопці живі. Отже, до зустрічі. Слава нації і, звісно, що смерть ворогам.